Ну що ж, добрий вечір усім. Я радий бачити тих, кого знаю, кого бачив і з ким зустрічався протягом минулого курсу. І дуже радий бачити також нові обличчя. Тож ласкаво просимо на курс про Боеція. І я сьогодні хотів би присвятити час такому вступу. Я підготував невеличку презентацію, зараз я її вімкну, і потім потихенечку ми підемо вже по темі, і трошки я про себе по ходу так розповім пару загальних таких речей, і будемо з вами спілкуватися і готуватися до читання. Так, хвилиночку, зараз я настрою скрін, щоб вам було видно. Зараз. Ось. Так, вам зараз має бути видна презентація. Все нормально, так? Все видно, все чудово. Прекрасно. Також про всяк випадок, якщо будуть так неочікувані якісь перебої з інтернетом, будь ласка, дайте мені знати, що ви щось не почули або пропустили, ми тоді будемо вирішувати цю проблему. Але сподіваємося, що і наше українське Київське обласне енерго буде працювати добре, і інтернет буде працювати. Отже, ми говоримо чи хочемо поговорити про Боеція та про його книгу «Розрада від філософії». Чому взагалі виникла ідея цього курсу? І, в принципі, чому я вважаю, що це досить актуально? Коли почалася оця повномасштабна війна рік тому, я думаю, для багатьох з нас це був певний такий переломний момент, така криза, багато нових запитань, і кожен з нас підспудно почав шукати якусь розраду. І, в принципі, навіть якщо не брати до уваги або не дуже розмірковувати там про війну, в житті все одно бувають такі драматичні або кризові моменти, які задають певні питання, які вимагають якогось нового пошуку. І ми усвідомлюємо або не усвідомлюємо, але завжди шукаємо певні ресурси, певне підґрунтя, на якому будувати наше життя далі. Щось зруйнувалося, щось не вийшло, але ми хочемо жити далі. І от треба шукати якісь фундаменти. І те, що Боецій стикнувся зі схожою ситуацією, і він жив в часи, коли були певні такі глобальні зміни, і були трагедії в його особистому житті. Дуже цікаво, що він звернувся до цієї теми, до цього пошуку втіхи, пошуку певної розради або підґрунтя, і написав твір. Він встиг його написати до своєї смерті. І, на мою думку, ті часи, в які він жив, ті думки, які він сформулював, вони можуть бути корисним і в нас, коли ми живемо в наш злам епох і в наші буремні часи. Отже, сьогодні ми поговоримо про взагалі, що таке оця розрада від філософії, яку написав Боецій, і чи можна взагалі говорити про філософію як певну терапію. Адже саме до філософії звертається Боецій, і про філософію, і навіть від імені філософії він пише свій трактат. Але все ж таки підемо по порядку. Хто такий Боецій? Я розумію, що дехто про нього читав і чув, дехто, може, нічого не знає. Отже, треба пару слов сказати про цю особистість, щоб ми розуміли і його контекст, і те, ким він був. Хто такий Боецій? Боецій – це людина, повне ім'я якого має читатися Аніцій Манлій Северін Боецій, або Анічій Манлій Северін Боецій. Він належав до коренних таких римлян, до роду Аніцієв. Його батько був, прадід, не пам'ятаю, був консулом римським. Це було пізньоантичні часи, тому ми розуміємо, що Рим вже не був таким величним, як колись, але все одно Рим залишався Римом. І народився Боецій десь під час того, що ми звемо падінням Риму. Коли
військовий генерал Аларіх, Одоакр, пробачте, він змістив останнього імператора, так званого імператора Ріму, Ромулуса Августулуса, тобто маленького Ромула, маленького Августа, і став таким собі князем або володарем, і все ж таки трохи пізніше його також було зміщено з цієї посади, тому що візантійський імператор послав вестготів, чи остготів, ну готів принаймні, які доканували його Візантійську імперію, щоб вони навели порядок в Італії. І Теодоріх, вождь, князь цих самих готів, він вбив Одоакра і зайняв його місце, був таким собі князем, міні-імператором. Історики сперечаються, чи можна вважати його імператором, чи людиною, яка зазіхала на імперський титул, але все ж таки саме він був новим володарем Італії, і тому Боецій жив у такі часи, коли Рим все ще стояв, але Рим вже не був столицею, столиця була перенесена вже в Равенну, Рим не був володарем усього світу, адже це вже був Константинополь, який був столицею імперії. Роки життя перепадають саме на роки життя Боецій перепадають на цю зміну, на такий певний культурний транзит, як то подекуди називають. Інколи його навіть називають останнім римлянином і першим схоластом. Тобто останнім римлянином, першим схоластом. Він був одним з дійсно останніх римлян як такого етносу, соціальної групи, але все ж таки він дуже-дуже повпливав на всі середні віки. І його твори, включно з розрадою від філософії, вони потім були такою спадщиною пізньої античності, яку читали, вивчали і аналізували все середньовіччя. Я нічого не слышала. Що про нього відомо? Перепрошую. Окей. Що про нього відомо? Ми досить мало знаємо про Боецію, але ми знаємо достатньо, щоб зробити такий базовий біографічний нарис. Він народився у сім'ї оцих корінних римлян. Коли батьків не стало, він був взятий в сім'ю ще більш заможних і благородних римлян, головою родини яких був так Сіммах. Потім Боецій одружується на дочці цього Сіммаха. І в контексті оцих сімейних стосунків Боецій розвиває собі таланти, він вивчає латинську літературу, він також вивчає грецьку літературу і грецьку мову. А ви знаєте, що ще з класичних таких античних часів нормальний, серйозний римлянин, який хотів бути дотичний до політичного життя і до високої культури, він мав знати грецьку, він мав читати класиків грецьких і латинських. І от Боецій отримав таке виховання і освіту, яка передбачала, що він буде таким от освіченим римлянином. Першу частину свого життя Боецій проводить саме в Римі, і Рим тоді був не політичним центром, хоча все одно в собі Боецій поєднував дві такі функції. З одного боку, він відігравав певну роль в соціальному політичному житті, він був консулом, ну, на той час одним з муніципальних робітників Риму, тобто локальну таку лідерську роль відігравав. А вже ближче до кінця свого життя він також пішов у велику політику, його було запрошено до двору Теодоріха, і він став так званим magister officium, тобто магістром всіх служб, щось на кшталт прем'єр-міністра. Але на цій посаді він був недовго, адже його звинуватили в зраді, заточили в тюрму, і його, як ми знаємо, було страчено. Ми не знаємо точної дати його страти, але десь у 525-му, а може 26-му році його було страчено. Оскільки його звинуватили в такому посібництві або в зв'язках з Візантією, нібито він належав до партії
про імперських таких провізантійських сенаторів, який хотів скинути Аларіха, Теодоріха, і привести от владу візантійського імператора на терени італійські, де вже жили і варвари, і римляни всі разом. Ще до того він встиг одружитися, в нього були діти. Ми знаємо, що його два сини одночасно були консулами в Римі, тобто вони наслідували батьку у його такій політичній, соціальній ролі на його батьківщині. Ми знаємо, що він вібрав в себе такі цінності римських устоїв, римської культури. Ми знаємо, що, скоріш за все, він також був християнином, адже він написав декілька трактатів на захист або як тлумачення християнської віри. Ми точно знаємо, що він був таким от інтелігентом, який знав і греку, і латину, який завжди навертався до цих ідеалів античності, він звертався до Цицерона, він знав християнських богословів, він дуже поважав всю грецьку спадщину, яка була доступна для нього і для його колег. Отже, він був таким типовим благородним римлянином пізньої античності. Але до цього моменту, в принципі, все, що про нього сказано, він був не один такий. Все це не робить його аж ніяк оригінальним або важливим. Що зробило Боеція такою важливою фігурою, що його трактати потім читалися, зберігалися і дійшли до нас? Адже, як ви знаєте, не всі античні, навіть пізньоантичні автори, які писали, їх спадщина дійшла до нас. Дуже багато втрачено, дуже багато не зберіглося. Як так сталося, що Боеція належить до тих людей, чия праця була збережена? І тут ми підходимо саме до його індивідуального проєкту, до того, чому він присвячував своє життя. Так, він був політиком, але це була тільки одна сторона – суспільна. Також була інтелектуальна, і душевна, і інтелектуальна. Він, оскільки знав греку, він читав в оригіналі там Платона, Аристотеля, і він знав, що не існує повноцінних перекладів цих людей, гігантів філософської думки античності, латиною. І його персональною амбіцією було перекласти логічні твори Аристотеля і також філософські твори Аристотеля і Платона. Те, що не було зроблено досі, або ті твори, які не існували в латинському перекладі. Отже, він став таким self-made перекладачем. І він переклав дійсно багато робот саме логічних Аристотеля. І потім до 13 століття саме в перекладі Боеція середньовічні там філософи-богослови вивчали логіку Аристотеля. Ті трактати, що він переклав, перша і друга аналітика, категорії, і про тлумачення, де інтерпретаціони, вони звалися потім «Logica Vetus», «Стара логіка», тобто та логіка, яку переклав Боеції ще в старі часи, і потім воно так і було до 12-13 століття. Воно використовувалося, і всі знали, що це зробив Боеції, дуже важлива людина. Окрім того, що він перекладав, він писав коментарі до цих логічних творів самого Аристотеля, до вступу, який зробив до творів Аристотеля Порфірій, був такий неоплатонік-філософ. І от Боеції написав ці коментарі, які також потім читалися і аналізувалися, бо він запропонував досить цікаве, ґрунтовне таке детальне тлумачення цих текстів, яке пояснювало, що ж там мається на увазі, про що йдеться Аристотелеві тут або там, про що говорить Порфірій. І Боеції став таким людиною, провідником дійсно, він проводив, він був першим гідом для багатьох середньовічних потім мислителів, які починали вивчати логіку і труди праці цього Аристотеля та Порфірія. Тому він був тлумачем. І також він став мислителем.
Він написав дві групи оригінальних творів, тобто не просто переклав і не просто коментував, а написав сам. Навіть, можна сказати, три чи чотири групи. Він написав декілька трактатів про музику і арифметику. Саме тому, далі, четвертий пункт на цьому слайді, що я вам показую, тут йдеться саме про його спадщину оригінально, твори в таких областях, як квадрівіум. Квадрівіум – це, до речі, термін, який вигадав сам Аристотель. Це значить чотирьохчасний, чотири путі, або чотири дороги, які йдуть в одному напрямку. І квадрівіумом звалися математичні дисципліни. В пізню античність була така ідея, що найважливіші або найблагородніші, найшляхетніші науки – це так звані artis liberalis, свободні науки або такі вільні мистецтва. Вільні, тому що саме вільні люди могли їми займатися і могли розвивати в собі цю групу мистецтв. І от тривіум і квадрівіум – це були дві групи оцих мистецтв. Квадрівіум – це саме математичні науки, тобто арифметика, геометрія, астрономія і музика. І найперші трактати, які взагалі Боецій написав, вони були саме про цю математику. І вони частково зберіглися. Він там не дуже оригінальний, але все ж таки цікавий, і його трактат, наприклад, про музику потім використовувався як підручник в середні віки. Хоча там більш не про музику як практику музиціювання, коли ти граєш на інструментах, а більше про теорію музики. Що таке музика, як вона пов'язана з гармонією, як гармонія трактується арифметично в певних інтервалах, в певному порядку розміщення нот і так далі. Отже, це була така перша група творів, де Боецій показав себе як письменник і мислитель. Також він коментував і написав підручники з того, що зветься трівіумом, тобто три науки або три путі. І під трьома путями мається на увазі переважно логіка і риторика. І його аналіз силогізмів, його аналіз того, чим взагалі займається логіка, як інтерпретувати категорії Аристотеля, як застосовувати їх, воно також використовувалося потім в середні віки. Але найцікавіше, мабуть, для нас і для усіх читачів середніх віків, те, що також Боецій проявив себе як мислитель в сфері філософії і богослов'я. І тут дві останні категорії його творів. По-перше, це тут треба згадати його так звані богословські трактати, бо він написав чотири або п'ять, не пам'ятаю точно, чисто богословських, але дуже таких логічних, аргументованих текстів стосовно трійці і застосування аристотелівських категорій до вчення про трійцю, про христологію, про Євтіхія і ще пару трактатів, і тому вони вважалися саме таким внеском в богословські дискусії. І Боецій був одним з перших, хто застосував логіку Аристотеля до розмірковування над такими доктринами, як христологія і тріадологія. Він знав також Августина, він продовжував, в принципі, традицію Августина, але був більше аристотелеорієнтований, аніж Августин. І наостанок він написав оцей один філософський, хоча ми можемо сказати і богословський, і психологічний трактат «Консолаціо філософія», тобто «Розрада філософії» або «Розрада від філософії». Ця робота потім читалася можна сказати, такий ось бестселер або книга про таку особисту мотивацію, про інтерпретацію реальності, те, як взагалі треба жити, чи в чому щастя людини. У 12 столітті навіть були кілька авторів, які намагалися наслідувати Боецію, так імітували його поезію і прозу в своїх трактатах. І, в принципі,
оцей його текст «Розрада від філософії», він копіювався і читався там і в 10-му, і в 11-му, 12-му, 13-му столітті, і читається до сього дня. Тому Боеці залишається як мислитель в традиції, і саме тому його тексти відігравали і продовжують відігравати певну роль. Хоча, звичайно, зараз ми його не читаємо вже як таку біблію або поради, та все одно він може дещо нам запропонувати і дещо нам розказати. Хоча, коли ми дивимося на фігуру на кшталт Боеція, завжди логічно задавати вопрос, чому? Чому народилася ідея такого курсу, або чому нам цікавий або не цікавий Аристотель? Кожного разу, коли ми дивимося на історичну постать, або на текст філософський, світоглядний, з інших часів, ми знаходимося в такої, як в точці напруги. Коли ми з одного боку є полюс такої принципової тотожності, тобто те, що ми розпізнаємо як спорідність, як те, що нас цікавить, і от у тих людей було так же, так само, як у нас, ті ж самі проблеми або ті самі питання, що ми задаємо. Ми впізнаємо себе в творах цієї постаті, або нас цікавлять ті ж самі питання, і ми сподіваємося знайти якусь відповідь для себе. Щось звучить дуже-дуже актуально, дуже споріднено з нашими цінностями. Але з іншого боку, оця історична постать або цей історичний текст, він завжди також зачіпляє нас своєю принциповою інакшістю. Бо навіть якщо деякі питання або деякі концепції нам зрозумілі, або ми їх впізнаємо як тотожні нашим, все одно ми вбачаємо також тут культурний певний розрив. Адже ця людина жила в інші часи. Є певна своєрідність цього тексту, коли ми не можемо його повністю вбудувати в наше життя або в нашу культуру. І, звичайно, цей текст народився в певному контексті під час певних подій. І він відображає цінності, ідеї, якісь особливості саме тієї епохи, тих часів, коли жила та людина, що їх написала. І з одного боку нас цікавить оця ідентичність тих питань або тих дискусій, що точилося тоді. А з іншого боку, нам завжди треба бути обережними, щоб не вчитувати або не бачити в тексті того, чого там нема. І тому ідея цього курсу полягає в тому, щоб читати оцей пізньоантичний текст про розраду, про якусь екзистенційний пошук відповідей на нагальні запитання, знаходячись у цій точці напруги. З одного боку, ми будемо шукати щось цікаве для нас і дійсно актуальне для нас, деякі зв'язочки, деякі лінії, які доходять до наших часів, і де ми можемо чути відгомін тих дискусій і розуміти, що наш час схожий з часом Боеці, або наше життя десь має якісь точки перетину з тим, що переживав Боеці. Та з іншого боку, ми будемо намагатися пам'ятати, що цей текст все одно ніколи не дасть нам всіх відповідей, і цей текст все одно він виростає зі свого контексту. І та культура, і ті нюанси, які в ньому закладені або відображені, ми завжди маємо розуміти їх і віддавати собі, давати собі раду, коли ми їх аналізуємо, не забігати наперед, навпаки, відкривати Боеція і його розраду як текст іншої епохи, як цікавий, своєрідний, екзотичний, може, але який є відбитком своєї епохи. Отже, в цьому ідея курсу. Ми читаємо екзистенційний текст. Текст, який актуальний для нас, але також текст, який не є актуальним, і який є все одно загадковим. І той факт, що, в принципі, Боеці не є таким брендом. Навіть якщо ви подивитеся на книжки англійської, які виходять, не дуже багато публікується книг про Боеці, якщо порівняти це, наприклад, з книгами про Тому Аквінського. То просто буде таке маленьке озерце і океан,
приблизно така буде пропорція. Та все одно публікації є, і все одно Боеці залишається такою загадкою і цікавим персонажем. Отже, думаю, трошки про нього сказали, трошки пояснюю, чому він є актуальним. І я би запросив нас, коли ми аналізуємо, хто є такий Боецій, або що це за текст перед нами, мати на увазі або перед нашими інтелектуальними очима три площини. Адже цей текст говорить з нами і відображує три площини. Певну історико-культурну реальність, він має певний особистісний вимір, психологічний вимір, якщо користуватися сучасним терміном, і також, звичайно, в ньому є філософський або теологічний елемент. Що саме я маю на увазі? По-перше, от історико-культурна площина. Цей текст народився якраз, коли відбувалася зміна парадигм, певний культурний перехід, і дуже важко його адекватно інтерпретувати. Якщо я спитаю вас, що приходить вам на ум, коли ви чуєте фразу «падіння Риму»? Я думаю, це ви згадаєте якісь картини, які малювали художники про вогонь, дим, катастрофа, це руйнація цивілізації, це варварський якийсь натовп, що там бігає і все руйнує. І це одна така стереотипна картинка, як ми уявляємо цю зміну парадигм, під час якої жив Боецій. Інша картинка, більш адекватна, напевно, би говорила не про цивілізаційний там крах якийсь, а саме про культурний транзит або про настання такого моменту, коли з одного боку продовжувалася тяглість традиції, адже хоча Рим впав, традиції Риму продовжували існувати в цих готських державах, в тій культурі, яку ці готи та інші народи все-таки вбирали в себе і використовували в своїх ділах, в політиці, в релігійних практиках та інших. А з іншого боку, це дійсно був певний розрив. Навіть якщо це не була цивілізаційна катастрофа, це була поступова смерть римської або греко-римської цивілізації, якою вона існувала в античні часи. Тут це неможливо заперечувати. І ось якраз в цей час з'являється боець, який з одного боку є римлянином, а з іншого боку він працює вже на варвара. На такого варвара, який став володарем в Італії, який все одно користувався латиною для своїх політичних актів, та все одно його такими радниками, його цінностями були частково цінності остготські, германські, не романські. І навіть проєкт, який Боецій так уявив собі, він намагався втілити в життя, оцей перекладацький проєкт, проєкт його творів, це знову ж таки таке намагання зберегти тяглість традиції, яку він знав і любив, в часи, коли настає також розрив. І тут можна бачити питання, таке питання ідентичності особистої або ідентичності культурної, і питання трансляції, тобто передачі культурних кодів і цінностей. Коли Боецій пише свої трактати, і те, як він їх пише, і те, що він в них каже, це, в принципі, відповідь на питання про те, ким він є, або яку традицію він хоче передати нащадкам, своїм дітям, а також всім цим готам, які прийшли на італійські землі вже досить давно, і іншим народам, які потихенечку приходять на зміну цій римській ойкумені. І культурні коди, і цінності, вони дійсно виражені і в форматі тексту, і в його в мові, в стилі, навіть в питаннях. Адже ми бачимо, що Боецій пише латиною, і тим самим він продовжує традицію римських письменників. Він звертається до типових і класичних філософських запитань, і тим самим продовжує традицію неоплатонізму, перш за все, і платонізму взагалі. Він звертається до християнських цінностей,
хоча в розраді це не дуже видно, але це все ж таки є. І він хоче передати далі нащадкам християнську традицію світогляду, віровчення і певних ідей Бога і людини. Отже, тут ми бачимо таку історико-культурну площину. Контекст буремний, в який живе Боецій, злам епох і зміна оцих парадигм, і він робить свій внесок, щоб ця зміна або цей перехід він відбувався поступово, і найцінніше було збережено. Ключові елементи ідентичності римської, пізньоантичної, він хоче зберегти, і він передає їх в тих ідеях і формах, які є в його розраді від філософії і в інших трактатах. Це перша площина, яку треба бачити в тому, що робить Боецій. Друга площина – особистісна або психологічна. І тут нам вже цікавий Боецій саме як особа. І ми розуміємо, що той фон або той ґрунт, на якому виникає розрада від філософії – це особиста драма. Це дійсно катастрофа персонального життя Боецію. Йому було за 40 років, можливо, біля 50, і він все своє життя намагався бути ідеальним римлянином. Він хотів передати філософські ідеї, він їх тлумачив, він робив те, що міг на благо, політичне, суспільне благо свого народу і тієї землі, де він жив. Він намагався бути вірним в своїй службі цьому князеві, який відігравав ключову роль в Італії на той момент. В нього були амбіції, в нього були цінності, в нього була сім'я, сини, маєток. І він все втрачає раптом. Звинувачення в зраді і зараз, і тоді – це катастрофа, тому що це стигматизує тебе, з одного боку, а з іншого це і юридична, і психологічна втрата. Всі ті плани, всі ті ідеї, всі ті цінності, що ти мав, от раз і їх нема, чи вони, може, не працюють, і ти думаєш, а як же ж тепер бути, що тепер робити? Все життя дотримувався певних цінностей, певних критеріїв, категорій, і вони привели тебе куди? До тюрми. Він пише розраду філософії, коли він знаходиться в тюрмі. Він очікує свого вироку. І цікаво, що тоді ще функціонував римський сенат. І саме до сенату апелював Боецій, коли його звинуватили в зраді. Він говорив, що він захищає цінності сенату, він не намагався звести з трону цього Теодоріха, він все ж таки просто намагався реалізовувати ті цінності і закони, які були на той момент актуальними. Та все ж таки той сенат, який захищав сам Боецій, сенат звинуватив і визнав Боеція винним. І його очікувала страта. Боецій це, в принципі, напевно, знав. Але в нього було достатньо часу під час всіх цих судових процесів, під час того, як вирішувалася його доля, так що він в тюрмі зміг написати оцю розраду від філософії. І тому ситуація, в якій виникає цей твір, те, що німецькою кажуть «Sitz im Leben», тобто «місце в житті», це саме така драма і катастрофа, і загроза смерті. Боецій розуміє, що він все втрачає. В нього було конфісковано його, все його майно. Він знав, що його дружина і діти також будуть страждати. Потім його тесть, чи як сказати, також був страчений трошки пізніше. Тому це драма для всієї сім'ї. І саме на такому от ґрунті, на такому фоні Боецій розмірковує. І він шукає психічної розради, певного фундаменту або орієнтирів. Як же можна пережити оцю кризу? Як можна подолати внутрішніми ресурсами, філософськими ресурсами цю кризу і весь цей крах, який він переживає як людина, сімейна людина, філософ? Це дійсно дуже важкий виклик, і, напевно, ніхто з нас не хотів би знаходитися на його місці. Хоча, знову ж таки, дивлячись на наші часи, в яких ми живемо зараз, тут, в Україні, ми можемо розуміти,
ми можемо уявляти щось подібне, коли все ж таки і наше життя радикально змінилося, і дуже багато, що ми вважали таким само собою розуміючимся або якимось орієнтиром, вони дійсно змінилися 24 лютого минулого року, для когось раніше, але все одно це для багатьох стало персональною кризою. І тому, я думаю, боецій може бути корисний для будь-кого із нас, коли ми проходимо через якісь особисті драми. І оця друга площина його твору і його життя, вона також нам цікава і вона ближче до того полюсу тотожності. А от історико-культурна площина, вона більше все ж таки до такого полюсу нетотожності, а екзотичності і різниці, яка існує між нами і боецієм. Та все одно обидві ці площини, вони існують і вони допомагають нам зрозуміти драму і сенси боеця. І саме сенсів він також шукає і пробує їх сформулювати в своєму творі. Третя площина, яка безумовно є присутньою і ключовою для розуміння його розради, це філософська або теологічна. Можна казати і так, і так. Або я б сказав, філософська – це більш такий загальний тут термін, хоча і богословські, теологічні ідеї також можна знайти. Для Боеція сама оця драма, яку він переживає, особиста драма, і зміна часів, зміна культурних парадигм – це, в принципі, можна сказати, криза існуючої системи цінностей або питання таких от світоглядних орієнтирів, які були, а їх більше нема, або були і потрібно, щоб вони залишилися. І тому в розраді він шукає сенси, і він намагається зрозуміти об'єктивно, аргументовано, з філософської точки зору, що ж таке оце людське благо, або які існують сенси, які були б фундаментальними і незмінними, навіть якщо змінюється життя, і навіть якщо змінюється культура. На що орієнтуватися, чого триматися, на що можна спертися. І оце що? Це якісь сенси, якісь такі ідеї, і концепції, які б могли подолати оцей злам, оцей розрив, який існує зараз. Отже, ці філософські, теологічні ідеї – це третій шар тексту Боецію і взагалі його спадщини. І коли ми розмірковуємо над ним, коли ми будемо читати його твір і будемо говорити про нього кожного тижня, я закликаю вас пам'ятати про ці три площини і щось бачити в одній, іншій, або у всіх трьох, можливо. Це пару слов про чому Боецій. І тут можна приділити таку хвилинку саморефлексії, адже Боецій рефлексує, він осмислює себе і свій досвід. І ми можемо дійсно зробити те саме. Як ми, як взагалі мисляча людина реагує на різку зміну обставин життя і руйнацію планів? Що каже нам наш досвід або наші якісь ідеї, наші реакції, як ми реагуємо на стресові ситуації, кому ставимо питання, як поборюємо свої емоції, чи не поборюємо, а виплескуємо їх десь, і де ми шукаємо розраду і терапію. Я, наприклад, коли спілкуюся з людьми, декілька разів чув, що після 24 лютого деякі люди не можуть більше читати книжки. Дуже важко їм навернутися до такого дисциплінованого чтива, де вони могли б аналізувати, присвячувати там години якомусь читанню. Адже все ж таки дуже багато новин відбувається, дуже багато подій, треба реагувати, волонтерством займатися, дуже багато таких актуальних, нагальних питань. І тому для таких людей читання книжок стало таким закритою реальності. Це не терапія для них. Для них терапією є якесь інше відчуття, інший ресурс. Наприклад, моя дружина зазвичай, коли в неї стресові ситуації, вона любить вмикати і дивитися якісь серіали. І не головне для неї там бачити всі аспекти сюжету, але просто, щоб воно йшло. І от вона дивиться, і для неї це така терапія через серіали.
Я зрозумів, що для мене терапією є якраз читання книжок. І вже з десь середини березня я знову повернувся до того, щоб читати і аналізувати. Спочатку невеличкі різні твори, там богословські, історичні. І це мені допомагало справлятися частково, принаймні, з тим стресом, який передував всьому цьому і був одночасно з тим ці воєнна реальність нашої країни. Я переживав емоції через діалог з близькими людьми, але також через читання книжок. Це давало змогу занурюватися в якісь аргументи, сенси, реалії. Для себе я навіть сформулював таку думку, що щоб вижити в нашому світі, треба жити також в інших світах. І для мене це означало книжки, книжкові світи. Як художню літературу, так і не художню літературу, нон-фікшн. Для мене це було такою терапією. Для Боеція ми можемо бачити, що терапією стало такий уявний діалог і твір, який він написав. Оця розрада від філософії, він недаром назвав дійсно розрадою. Це те, чого він шукав, це те, що він намагався побачити, десь інтелектуально зрозуміти і потім проговорити, прописати, щоб це і йому стало більш зрозуміло, і, можливо, нащадкам було до нагоди якоїсь. Але мені цікаво тут вам задати питання, як ви, в принципі, справляєтеся зі стресами, чи яка от у вас була реакція, і як ви вирішували це? Мені дійсно цікаво це почути від тих, хто тут є. Тому якщо ви, хтось готовий висловитися, то, будь ласка, або підіймайте руку, або можете просто почати говорити. Будь ласка, Дмитро. Дмитре? Абсолютно. Да, алло. Да, тепер ми чуємо, так. Да, то есть, когда это все началось... Алло, слышно меня, да? Слышно? Так. Когда это все началось, первые два дня это был, безусловно, шок. Абсолютно ничего не хотелось, только смотрели новости, и там, в принципе, не до чего было, потому что ходили в военкоматы, укрепляли, как бы записывались, таблички снимали, то есть, было что делать. Потом далее, когда оно пошло, то тоже вот стал такой момент, что делать, потому что внутренняя, как бы, энергия, она разрывает, и, должен был быть какой-то выход. Первым делом, конечно, это было обеспечить спокойствие семьи. То есть, когда, в принципе, было видно, что спокойно, то есть мы где-то решили, поняли, что как будет, так оно будет. Мы не знаем, как оно будет, но мы надеемся на то, чтобы все было хорошо, и мы будем все для этого делать, так как мы, гражданский долг наш, да, как это можно там. Делать те времена, когда когда есть свободное время, и это стало, во-первых, это стало чтение, потому что, я вот еще раз повторюсь, что курс Ансельма, он поднял очень большие вопросы, то есть, и поэтому здесь у меня было, это было чтение, и это было, скажем так, еще такая идея, а какой же страной мы должны выйти из войны, какой страной мы должны быть. И для того, чтобы об этом говорить, надо в первую очередь построить идею в самом себе. Собственно, это все, работа над этой идеей, она увлекает и до сих пор, потому что, однозначного ответа нет, есть очень много нюансов, и эти нюансы надо, тоже смотреть, это все информация, а все информация – это все чтение. То есть смотреть, как менялись идеи, какие идеи из себя изживали, как они себя изживали, на каком этапе. Собственно, приблизительно у нас происходит та же самая ситуация, которая происходила и при Боэции, когда он оказался в совсем другом культурном контексте. И, то есть это мне напоминает, то, что он оказался, мне напоминает анекдот, когда представитель иностранной компании приехал, в Россию, то есть он в анекдоте «Россия» в оригинале, и попал на корпоратив.
То есть, и вот он видит там столы, все, пьяные люди, вот он не может понять, что происходит, к нему подходит человек и говорит, слушай, говорит, ну ешь, пей, все есть. Он говорит, вы знаете, я не голоден. Он говорит, ну ты не понял, это все как бы все накрыто, можно есть, можно пить. Он говорит, ну я же вам сказал, я не голоден. Он говорит, да ты не понял, это все на халяву. Он говорит, а иностранец говорит, я ем только тогда, когда мне хочется. Русский смотрит на него и говорит, брат, ну ты как животное. То есть и вот, вот этот разрыв вот как бы боятся, когда он оказывается совсем в другой ситуации, где все его, ну как бы, где все его вот такие идеалы, они рушатся, то надо искать новые идеалы, да, вот, ну, вот боец, и как бы он, боец, он как бы не хочет искать новые идеалы, но это как бы есть, это его стойкость философа. А вот нам надо искать новые идеалы. И вот, ну, наверное, вот эта разрада, как бы чтение и поиск новых идеалов, как бы для, как бы для государства политических, вот, вот это, наверное, стало как бы основной такой разрадой, которая вот она, которая помогает просто как бы вот, помогает развиваться, двигаться вперед и где-то как бы сносить это все. Ну и плюс гражданский долг, то есть то, что, как бы скажем так, для того, чтобы это все осуществилась идеальная картина будущего, должен быть еще гражданский долг. Поэтому вот где-то вот эти два аспекта. Спасибо. Дякую, дуже цікаво і слушно. Хто ще хоче висловитися, поділитися досвідом? Ірина, будь ласка. Я, як і ваша дружина, я дивилася англійські серіали детективні. Я працюю врачом в Запоріжжі. Понятно, скільки було людей з Маріуполя, из оккупации. У меня родственники живут в Мелитополе сейчас в оккупации. Ну, просто вот каждый случай, конечно, это было просто тяжело. И все эти сериалы, это просто вот забыть. Вот на время просто обо всем этом не думать. Эти взрывы, это все близкие, родные. Это, ну, я просто нашла Кова Гуру. Я смотрела, до этого я не была. Я просто смотрела на Ютубе периодически лекции. Ну, я записалась просто, чтобы от этого отключиться, перестать смотреть эти тупые сериалы, все об одном, и не уйдешь от них. И потом, да, вот я начала читать вот эти философские, я вернулась к историческим книжкам, к художественной литературе, начала все это перечитывать. Да, просто ты находишь то понимание, вот то зерно, которое тебя возвращает в настоящее и дает надежду все-таки не уходить от этого настоящего, а его проживать. Вот я и записалась, да, тоже на эту, чтобы получить вот эту разраду, не уйти, а все равно это жизнь, ее нужно прожить. Просто закрыться – это не выход. Спасибо. Дякую. Я ще бажаю. Давайте я вкратце, да, скажу. Я вот слышала там про четыре стадии, и я, честно, вот так как вы сформулировали вопросы, я прям не рефлексировала так, сейчас задумалась и поняла, что я вот прошла все эти стадии. Сначала шок, гнев, ну, такое ощущение, наверное, как у многих, что это, ну, вообще как это все просто, невозможность в это даже просто поверить в реальность происходящего, да, вот, потом самое ужасное, когда начали, я там, в Facebook заходишь, а там погибают люди, там близкие уже тебе, и потом там родственники мои, которые принимали участие, племянник у меня погиб, вот, и этот шок, он такой, я перестала, сейчас я просто вообще не захожу в Facebook, почему-то мне Facebook постоянно вот эти вот смерти наших мужчин и женщин, и я просто перестала туда заходить, вот, и, а потом, ну, когда немножко все это стабилизировалось, скажем так, и на фронте, и как-то в жизни. Во-первых, я оказалась вообще в той ситуации, в том месте, где я в жизни не думала, что я в принципе когда-либо окажусь. Моя жизнь полностью там
так як то кажуть, до гори дригом стала, тому що там я була руководителем крупної компанії, там жила в своєму жилье. Зараз я живу не в своєму жилье. Ну, то есть моя жизнь полностью категорически изменилась вплоть до того, что я вообще сейчас себе еду не готовлю, да, там для меня это просто какая-то аномалия в жизни, чтобы я не могла себе там приготовить. Ну, это вот, а в душе вот я еще больше, если раньше я искала ответы там на какие-то именно свои духовные запросы, вот религиозные, я бы сказала, да, там поиск Бога, то сейчас мне еще больше это нужно, как чтобы понять, почему это все, да, то есть вот смыслы, я ищу смыслы, я ищу причины, я слушаю сейчас те лекции, там, ну, и новости смотрю, и там те каналы для себя, там, тех, где я пытаюсь понять причинно-следственные связи, что к этому привело, что делать, чтобы... Как вообще развивается наша цивилизация, какие ее, на каких, ну, вот этих глубинных, не знаю, засадах, да, все это выстроено, да, и куда это все дальше идет, то есть я ищу как для себя лично ответы на вот эти вопросы, поиски смысла, так и в масштабе, скажем, нашей истории, нашей цивилизации, вот. Ну, на удивление, я мало плачу, вообще практически не плачу. Не знаю, такая психологическая... Вот эмоции, как таковых, я их или в себе подавила, потому что, ну, наверное, я просто вот их, да, задавила. Вот. Просто нужно быть стойким, нужно быть... Поменьше эмоций, побольше адаптации, гибкости. Я себе такую вот сейчас жизненную стратегию, как бы, то есть не сокрушаться, что, вот как говорит там много раз Алексей Арестович говорил, не будет уже, не будет того, что было, будет что-то другое. И нужно строить что-то другое, нужно строить из той реальности, которую мы имеем. Вот, и я пытаюсь эту реальность изучать и строить, и думать, как для своей семьи, для страны, для Украины и так далее. То есть запытания я ставлю себе, запытания я ставлю умным людям, умным книгам. Вот так сумбурно, ну вот так. Спасибо. Дуже дякую. Якщо хтось ще бажає, будь ласка, якщо ні, я не буду вимагати, щоб всі там щось відповіли, це добровільно. Але дуже-дуже цікаво чути вас, і цікаво також бачити саме відлуння того, в принципі, через що проходив боєць, через що проходимо ми, і бачити певні такі спільні риси, певні... загальні потреби або питання, або логіку, яку відчуваємо і проживаємо. І ми тут, і він тоді. Для мене дуже цікаво, що Боецький, звичайно, вже не знав про там психологічну теорію чотирьох стадій. Він ще не жив в ті часи, коли це було відомо. Але навіть в його трактаті, коли ви будете читати, ви побачите, що він приблизно... йде по цим крокам, або принаймні він приблизно проходить певну таку дорогу, як і ми. Ми не бачимо його першого шоку, хоча розуміємо, що коли його було заарештовано, коли він до того чув всі ці звинувачення, які він вважав пустими і необґрунтованими, для нього це 100% був шок, як і для його сім'ї, як і, в принципі, думаю, багато... його родичів переживали. Культурна зміна також була певним викликом. І як реакцію на це ми можемо бачити в тексті 100% його емоції і те, як він намагається прийняти цю ситуацію, або як він намагається бути гнучким, як от Юлія заговорила про гнучкість якраз. І от, в принципі, коли ми приходимо до такого моменту, коли
внаслідок в житті відбувається певна особиста катастрофа, не можна, в принципі, не можна обрати нічого, окрім двох опцій якихось. Або ти займаєшся таким от ескапізмом, ти біжиш від реальності, ти намагаєшся забутися і не прийняти її. Або ти намагаєшся якось щось придумати, знайти якісь ресурси, щоб ти зміг пристосуватися, прийняти і жити далі, перемагати. Ти або застиваєш перед цією стіною, кажеш, стіни не існує, буду я краще там в іншому вимірі якомусь існувати, я не буду її бачити. Або, окей, ця стіна є, як я зможу її здолати? І розрада від філософії боеці – це таке намагання здолати цю стіну. Він не припускається до якихось там ілюзій або аргументації, він емоційно пише, особливо в першій книзі, чи другий, ми можемо бачити такі особистісні нотки того, що він говорить. Але крім емоцій, ми бачимо також так, як проходить в нього цей пошук відповідей. По-перше, він саме ставить запитання. І по-друге, він припускається до такого діалогу. Ніхто не може перемогти наодинці. І ми знаємо з біографічних даних, що, скоріш за все, він бачився кілька разів ще зі своїм тестем, з Сімахом, адже боєця було заарештовано, Сімах тоді ще був на свободі, він був таким авторитетом і дуже важливою людиною в житті боєця, і, мабуть, спілкування з Сімахом допомагали боєцю пережити ситуацію, може, навіть спонукали, надихали на певні ідеї, які він потім записав в розраді. І також ми бачимо взагалі оцю концепцію такого діалогу, як дуже важлива. Реальна чи уявна, але нам завжди хтось потрібен, щоб і сформулювати якісь думки, і допомогти нам щось зрозуміти, пережити. Ніхто не може перемогти великі кризи зовсім наодинці. Хтось ще нам потрібен. В своєму трактаті Боеці будує завжди діалог з філософією, такою з пані, леді філософії, яка до нього приходить в тюрму, і вони мають цей діалог протягом всієї книги. В житті, звичайно, філософія до нього не приходила, але був Сімах, з яким він кілька разів міг спілкуватися. І от діалогічність важлива, ставити питання важливо. І третій аспект, який також трошки ви згадували, і третій аспект – це певні якісь світоглядні, релігійні, філософські концепції, до яких все одно ми звертаємося, і де ми шукаємо якісь трансцендентні, але універсальні, фундаментальні категорії або речі, на які ми можемо спертися. Боеці спілкуються з філософією, тобто він вбачає в філософії, як в широкому сенсі, дисципліні, або мистецтві, або такою любові до мудрості, якщо звернутися до буквального сенсу терміну філософії. От в любові до мудрості шукає допомоги боець, який знаходиться в заточенні і очікує смерті. І також цей діалог з філософією все одно кілька разів обертається також навколо фігури Бога. Фігура Бога згадується. До нього філософ Боецій не молиться, він не звертається напряму. Але Бог відіграє певну роль саме в тих рішеннях, які хоче побачити Боецій стосовно своїх запитань. Отже, запитання, діалог, релігійні, філософські ідеї – це отаке, такий вихід бачить філософ боєці в своїй ситуації, те, про що він, в принципі, пише. Але саме ці питання або проблеми, виклики, які є в нього, ми також знаємо, що є і в нас. То все ж таки, чому читати саме розради від філософії, чи як її читати? Чому вона може дати нам відповіді і що взагалі вона може розповісти. Ну, я вже сказав, що цей текст був таким от середньовічним бестселером. Він називався «Золотою книгою», тобто книгою мудрості, яка дійсно має такий золотий доробок певний, який вона передає своїм читачам. В неї є така
перманентна мудрість і допомога, орієнтири для людей, які жили і в інші часи. І якраз то ті питання, які ви бачили в описі курсу, дійсно до них звертаються боеці, і тому багато поколінь читачів бачили оцей дуже сильний екзистенційний вимір або філософську глибину в цьому тексті, бо вони також стикалися з цими питаннями, які можна назвати вічними, або регулярно такими, що регулярно повертаються до нас. А якщо не до одного покоління, так до іншого. Що таке благо або щастя, доля, фортуна, існують вони, чи є свобода волі, чи заперечу там Боже всезнання, людську волю, і взагалі як заняття філософією, як діалог з філософією той уявний впливає на життя, чи дійсно він дає якісь відповіді, чи не дає. Боецький, здається, писав цей текст, дійсно перебуваючи на такому, ну, на гострому куті, або на дійсно персональному такому драматичному зламі і в емоційній напрузі і в інтелектуальній напрузі цього тексту ми бачимо саме оцей екзистенційний вимір, який було прожито Боеціям і який потім апелював і надихав усіх читачів. Саме тому, на мою думку, і нам зараз буде корисно почитати «Розраду від філософії», хоча завжди буде щось, що буде резоніювати з нашим буттям, і буде щось, напевно, що не дасть відповіді. Так? Тому пам'ятаємо обидва полюси. А тепер декілька слів, що ж таке оця книга, що треба знати і уявляти адекватно перед тим, як ми почнемо читати вдовгу і детально. По-перше, назва «Консолаціо філософія». Як можна зрозуміти, буквально це перекладається «втіха філософії» або «розрада філософії». І тут виникає питання, що значить оцей родовий відмінок. Бо розрада кого-чого філософії може бути об'єктним генетивом або суб'єктним. Тобто розрада, яку знаходиш в філософії як певному об'єкті, як певному предметі, що ти досліджуєш. Або це може бути розрада, яку приносить філософія. Розрада, яка належить до філософії. І можна тут вбачати навіть гру слів або загравання з обидвими концепціями. Тому що в тексті саме філософія, як особистість, така фігура, яка постає перед боєцем, саме вона намагається допомогти своєму цьому учню, який там в розпачі, який не розуміє, як взагалі філософія може допомогти йому в житті зараз на порозі смерті. Філософія приносить свою розраду. І ця розрада дійсно такий предмет або така настанова, що ця філософія дає, такий суб'єктний генетив. Але також вся праця, весь текст – це також вправа в філософії. Тому і втіха від заняття філософією, втіха, яка приходить під час такого от розмірковування, може натякати на такий об'єктний генетив, на те, що філософія виступає об'єктом, до якого звертається людина, що шукає розради. Тому то такий подвійний сенс або загравання з двома сенсами, яке вже закладено в саму назву. В самому тексті також ми бачимо, що постійно йде уявний діалог. І у цьому Боецій продовжує традицію античну, традицію діалогу. Напевно, найвідоміші діалоги, що ми знаємо з античної філософії, це діалоги Платона. І є дослідження, що показують зв'язок, наприклад, діалогу Горгіас платонівського з текстом Боеція. Навіть якщо нема прямих запозичень, все одно сама традиція будувати текст як діалог, вона належить до платонівської традиції, взагалі античної традиції, саме до неї звертається Боецій у своєму трактаті. По-друге, ми бачимо таке продовження також вже латинської традиції філософування або розмірковування, бо є приклади, хоча писав він грецько, але все одно приклад латинського, римського мислителя, імператора, який записував
і залишив потім нащадкам свої розмисли наодинці або роздуми. Марк Аврелій залишив цей текст, і, напевно, Боеці також його знав, і свій трактат він, хоча будує як діалог, все одно по факту він є роздумами, які Боеці, до яких він долучається, які формулює, знаходячись наодинці в тюрмі. І це його думки все одно. Це не якась філософія, що прийшла, це все ж таки та філософія, яку вже породив розум Боеція і душа Боеція після пережитого і прочитаного. І це продовження такої латинської традиції. Також це продовження саме такого цікавого жанру античного. Він відомий як сатура. Потім це зміниться на сатиру, але все ж таки тут мається на увазі саме сатура. Тобто таке чередування, зміна прози і поезії. І тому, коли ви відкриєте розраду, ви побачите, що починається вона з вірша, а потім йде якась прозаїчний фрагмент, потім знову якийсь вірш додається, потім знову проза, і, в принципі, весь трактат, він побудований як таке чередування прози і поезії, рядків ритмічних і рядків таких прозаїчних, звичайних. Це продовження, відображення латинської традиції сатури, яку нащадкам, знову ж таки, залишає Боеці. Так він транслює оці цінності. І також цікаво, що коли він звертається до поезії, він використовує різні ці стилістичні прийоми, різні метри, але особливо важливим для нього є гекзаметр, як такий. І, наприклад, те, з чого починається розрада, це так званий елегійний дистих, де довгі гекзаметри чередуються з меншими пентаметрами. І цю ритмічність Андрій Содомора досить так яскраво, цікаво передає в українському перекладі, хоча все одно, звичайно, переклад віршів – це, ну, завжди неможливо. Все одно там в оригіналі щось там якось воно буде трошки по-іншому, але у цій поетичній формі Боецій не тільки звертається до самої традиції античної, яку він передає далі, а він також хоче щось сказати. Наприклад, елегійний дистих або двостих, яким починається розрада, він нагадує твір Овідія, який був написаний саме таким от метром. І цей твір Овідія називається «Скорботи». І це дуже цікава така відлуння або відсилка до цього тексту. Боецій пише розраду, те, що має давати конструктивний, щось позитивний якийсь сенс. Але в цих вже перших рядках цей твір звертається до скорботного твору, який написав Овідій, до такого, що розповідає щось своїм читачам про журбу, про якісь негаразди, про те, що поет переживає скрутні часи і йому зле. І тут така і напруга, і знову ж таки відсилка до цієї культурної спадщини. Це живий голос античності в поезії, як це зазначає перекладач Андрій Содомора. Також, в принципі, це не дуже важливо для розуміння ідей, але важливо, щоб розуміти стиль Боеція. Він пише досить такою ясною і в міру красивою мовою, де подекуди він імітує древніх, як то кажуть, коли звертається до гекзаметрів, тим самим він імітує там і Гомера, і інших серйозних поетів. Тому що традиція звертала увагу на те, що коли ти пишеш про щось серйозне, треба використовувати серйозні класичні ритми. І от гекзаметр відігравав саме таку функцію. Але і в прозі десь у Боеція можна бачити якісь спільні риси з Цицероном, якого він поважав, або в інших богословських трактатах з Августином. Тобто є певна імітація або продовження тої стилістики, яку ми знаходимо в
творах римської пізньоантичної літератури. Ми бачимо іноді дуже цікаві афористичні вислови у Боеція. Ми бачимо варіацію стилів і не тільки як проза, поезія, але й інші такі варіативні стилістичні прийоми. Якщо вам буде цікаво, то можна досліджувати в оригіналі і саме копатися в цій риториці, як її вибудовує в своєму творі останній римлянин Боецій. Також, особливо в прозі, хоча і в віршах також, ми можемо бачити певні філософські ідеї, і вони іноді формулюються як питання, але також як аргументи. І у цій філософській абстракції, як її називає Содомора, не завжди легко ідентифікувати і розкласти по поличках. Тут треба нам буде під час дискусії трохи зважати на це, як саме будує свої аргументи Боецій, чи філософія, в уста якої вкладає деякі аргументи Боецій. Тому що діалог – це завжди розмова двох осіб, і сам цей формат не передбачає чітко структурованого аргументу. Це ж таки трактат, як от там той же Ансельм пише, або Цицерон, він передбачає більшу структурність, структурованість аргументації. Тому у Боеція тут не завжди легко побачити його аргумент, але вони там є. І він користовується не тільки філософськими там концепціями, але й він вибудовує певну аргументацію. І взагалі в своєму трактаті там є декілька ліній аргументів, деякі він полишає, вони повисають десь там у воздуху, а деякі він доводить до кінця. І, в принципі, ближче вже до кінця свого твору він викладає деякі тези, до яких нібито вів він і та філософія, з якою він спілкується. І оце також нам треба намагатися зрозуміти, побачити і дослідити. І от ближче до кінця твору в нас з'являється саме цей такий богословський аспект твору. На початку він не дуже явний, його в принципі там нема, більше філософська дискусія, але вже там книга 4-5, у нас вже з'являється і певний Бог. І дуже цікаво задаватися питанням саме, якого Бога там має на увазі Боецій, тому що імперія, яка вже нібито християнська, вона ще не повністю християнська, і серед предків того самого Сімаха, з яким спілкуються Боецій, були римляни, які не бажали підкоритися християнству, які пропагували саме такі поганські погляди і класичні римські цінності, які, на їх думку, вступали в конфлікт з християнством, яке насаджувалося вже там Костянтином і імператорами деякими після нього. Отже, той Бог, якого змальовує Боець, він знаходиться десь на передмі двох реальностей: філософського Бога, якого могли б там розуміти, можливо, стоїки або неоплатоніки, і християнського Бога, в якого нібито вірить сам Боець, і про якого він писав в інших трактатах. Але його розуміння Бога – це також питання, і наскільки він в нього вірить, і що це за Бог. Тому богословські аспекти – це цікавий момент, цікавий нюанс також розради від філософії. І тут треба також буде в нього поринати і думати. Ось такі деякі факти, деякі аспекти твору «Роздуми від філософії», на які треба зважувати, коли ми це аналізуємо. І знову ж таки, як і з самим Боецієм, ми в цьому тексті можемо бачити саме ті три площини, які я згадував. Історично-культурна, сама мова, стилістика, формат і навіть частково ідеї, він передає, транслює античні коди і цінності. Пізньоантичні, класично-грецькі, класично-римські, але все ж таки це трактат, який передає оцю традицію. По-друге, ми бачимо оцей психічний, психологічний шлях, який проходить сам Боецій, і який він
описує в своєму творі, де від одних питань до інших він просувається, все шукає оте екзистенційне підґрунтя, якусь основу, на якій можна, на яку можна спертися, щоб подолати кризу. Можна сказати, що це самотерапія, бо він, в принципі, наодинці там розмірковує. Можна говорити про терапію через діалог. Але також можна говорити про терапію через предметне, дисципліноване мислення. Боецій не вдається до ескапізму, бо до якихось ілюзій він дійсно хоче знайти такі от аргументи, такі тези, які були б дійсно ґрунтовними, які б апелювали до душі і до розуму, які б давали сили жити далі, які допомогли б йому дійти до кінця свого життєвого шляху і взагалі були б такі універсальними, об'єктивними, філософськи обґрунтованими. І також в самому трактаті ми бачимо конкретно таку підбірку або збірку ідей, філософські, теологічні ідеї і сенси. Самі сенси ми будемо вичитувати, але ці сенси будуються на певних ідеях неоплатонізму і християнства. Це дві такі ключові традиції, які треба мати на увазі, коли ми читаємо Боеція. Неоплатонічні концепції і цінності, християнські концепції цінності. Саме на цій основі він формулює сенси і формулює свою філософію розради від філософії. Тут тавтології нема, але такий от у нього шлях. І буквально на кінець декілька також коментарів, щоб ви розуміли, які є джерела для читання і аналізу. Тобто вам дана читанка, там є текст, український переклад Андрія Содомори. Але, в принципі, я би звернув увагу на декілька джерел. Ну, по-перше, якщо хтось буде працювати або захоче знати більше, є оригінальний латинський текст, є два видання. Науково-критичне видання Клаудіо Морескіні і таке двомовне латинський текст і англійський переклад Стюарта, Ренда і Тестера. Перше вийшло в серії Тойбнер, а інше в серії Лоб. Ось ці книжки, так що якщо захочете працювати з латинським оригіналом, раджу звертатися до них. Я буду користуватися і тим, в принципі, і думаю, коли ми будемо звертати увагу на певні тексти, я, може, буду показувати вам іноді якісь моменти оригіналу або якісь терміни і фразочки, які можна буде інтерпретувати на основі оригінальних текстів. Також є в нас український переклад «Содомори» і є два видання. Є перше 2002 року, яке ось можна бачити зліва, і воно використовується в читанці, воно є електронно доступним. І також вийшло буквально рік або два тому друге видання в видавництві «Апріорі» в тому самому перекладі, але також ще з примітками перекладача, знавця класичних мов Ростислава Паранька з Українського католицького університету. Так що у будь-якому разі переклад там один і той самий. Але у друге видання також просто має ці додаткові плюшки, коментарі або деякі моменти, що підмічає пан Паранько. Якщо ви працюєте також або читаєте російською, раджу не книжковий переклад, який виходив ще і в радянські часи, і потім був один, а є новий переклад, зроблений Романом Шмараковим, який не виходив як окрема книжка, але це була стаття. Це було опубліковано як стаття в журналі журнал Вищої школи економіки. Він є доступний в електронному вигляді, тому якщо ви цікавитеся або хочете ще на російський переклад подивитися, то раджу саме переклад Романа Шмаракова. Він переважає ранні тексти російською. Це стосовно першого джерела. Якщо вас цікавить тема взагалі Боеція, його філософії і його місце там в культурі, і те, як його інтерпретувати, раджу ще декілька джерел.
По-перше, це оглядові та аналітичні роботи британського історика філософії Джона Маренбона. В нього є статті про Боеція, в нього є дисертація про Боеція, Аквіната і якогось там середніх віків. І є в нього окрема книжка, от Боеціус, англійською, яка вийшла в серії Great Medieval Thinkers, тобто видатні середньовічні мислителі. Це дуже класний огляд ключових текстів і ідей Маренбона як філософа і богослова, і дуже слушні такі зауваження щодо сенсів, аспектів і так далі. Це один з найкращих таких однотомних вступів. Є також декілька колективних або одноосібних таких академічних монографій, що присвячені Боецію та частково саме його розраді від філософії. Є книжки просто про розраду, але їх не дуже багато. І є такі, що аналізують взагалі філософію або спадок Боеція і також, звичайно, щось кажуть про розраду від філософії. Перш за все, це отакий The Cambridge Companion, як редагував який Джон Маренбон, але автором був не тільки він, але ще кілька дослідників. Такий кембриджський посібник, компаньйон до Боеція. І більш свіженьке видання – це A Companion to Boethius in the Middle Ages. Тобто посібник по Боецію в середні віки. Він вийшов у видавництві Брил. Знову ж таки, це колективна монографія, де можна бачити такі цікаві деякі розділи. І, звичайно, є такі ще монографії. П'єр Курсель якось написав дуже важливу працю саме про розраду від філософії. La consolation de philosophie dans la tradition littéraire. Тобто розрада від філософія в контексті літературної традиції, де він досліджує джерела, які використовує сам Боецій, і потім рецепцію цих джерел і самого Боеція у наступні віки. Також є така цікава колективна робота, яка вийшла в німецькому видавництві Der Grüter. Боецій як парадигма пізньоантичної думки. І там в самому тексті навіть сперечаються деякі вчені, включаючи Джона Маренбона, а чи взагалі можна про Боеція казати, що він є якоюсь там парадигмою, і взагалі як його вписувати в той пізньоантичний контекст, що він робив і чого не робив. Також я буквально на днях, от коли готувався до сьогоднішньої зустрічі, узнав, що також вийшла свіженька досить монографія, судячи по всьому, італійця Антоніо Донато. Розрада від філософії Боеція як продукт пізньої античності. Це щось новеньке, я взагалі не читав, не бачив навіть ще, що там всередині, але ось з'являються твори, де аналізується спадок Боеція, аналізується той твір, до якого звертаємося і ми.